Роман Ковальов, майор запасу Збройних сил України, на зв'язку з моєю студією. Романе, приєднуйтеся до нашої розмови. Ваша оцінка на кінець дня. Наскільки цей день наші захисники склали цей жахливий іспит? Що ви можете сказати про цей день і чого нам чекати цієї ночі? Ваш прогноз. Ну, безумовно, я як офіцер Збройних сил дуже радий бачити те, що яка обстановка склалась на сьогоднішній вечір. Бо, чесно кажучи, бо ми у нас опасіння, що ситуація буде набагато гірше. Да, у нас є якісь там, скажімо так, прогамини, десь противник зміг вклинитися в наші, на нашу територію. Але я вас запевняю, це питання... Питання часу. Що хочу сказати, що безумовно наша перевага над противником заключається в тому, що ми воюємо на нашій землі, ми захищаємо наші цінності і ми морально вмотивовані. Що не скажеш про противника, да, ми маємо безліч різних свідчень про те, як вони здаються, бігуть. І так воно буде і далі. Я просто синхронно з вами хочу зачитати інформацію, бо вона позитивна, а нам її дуже зараз не вистачає. Я хочу, щоб її було більше в етері, тому ви на зв'язку, а я читаю. Антон Геращенко повідомляє: Гостомель, буду мовою, перша велика перемога. Годину назад наші десантники на гелікоптерах отработали аеродром Гостомель нурсами. Я не знаю, що таке нурси. Після чого висадились і зачистили аеродром від ворога. Російські десантники, хто вижив, розбіглися по лісам і полям, і трішки згодом буде офіційна інформація від Збройних сил України. Посилаємося на Антона Геращенка, чекаємо офіційної інформації від Збройних сил України, продовжуємо нашу з вами розмову. Отже, на сьогодні Україна вистояла, Збройні сили України вистояли. Ми, звісно, знаємо про острів Зміїний, про Чорнобильську АЕС, от, і про інші там прогалини, але ми розуміємо стратегію Путіна. Так, основні удари по стратегічних об'єктах, по литовищах і так далі. Як розшифровується ця стратегія далі? Чого чекати і чи підстраховані ці місця, на вашу думку, надалі? От на сьогоднішню ніч і на завтра. Ну, давайте признаємося собі, що ми 30 років не займалися, ну не 30, 26 років ми не займалися власними збройними силами, через що системи ППО в нас є, її буде достатньо, аби, скажімо так, не дати противнику застосувати масово авіацію, але, на жаль, у росіян є такі, так зване гіперзвукове зброя, ракети, які, на жаль, долають наші системи ППО. Але і у цьому є, ну, не так все страшно, бо насправді у росіян не так дуже багато цих калібрів, так званих. Я думаю, що сьогодні вночі будуть нанесені удари вже по стратегічних об'єктах цивільної, громадянської інфраструктури. Думаю, велика небезпека є у ТЕЦ, різних розподільчих станцій. Тому я б запропонував киянам, перш за все, набрати якоїсь води там, щоб бути до цього готовими. Мета Путіна одна. Цей блицкрік, а я хочу зазначити, що ну, ми не очікували, що наступ буде з усіх сторін. Це дуже розпорошує сили пана Путіна. І я думаю, що якщо в найближчі 2-3 дні він не здобуде якихось серйозних досягнень, да, десь серйозних таких, щоб українське суспільство поставило перед собою питання щодо якоїсь перемовин чи капітуляції, то я думаю, що у пана Путіна скоро виникнуть дуже серйозні проблеми з цим. От. І мета його одна – примусити нас, примусити українців вимагати від влади, тиснути на владу, ось, щоб ті вступали в перемовини. Але насправді ми бачимо вже перші приклади, що українці об'єднуються, згрутовуються і починають самостійно партизаніть, десь там захоплювати танки, захоплювати полонених. Насправді я закликаю всіх українців згадати про те, що ми нація партизан. Не треба шукати і чекати того, що
коли вам видадуть посвідчення ТРО, об'єднуйтесь, робіть коктейлі Молотова, закидуйте каміннями, палками, особливо вночі. Не давайте відпочивати ворогу, він має постійно бути напружений і тим самим втрачати сили. І це дозволить нашим Збройним силам більш легше виконати завдання по їх знищенню. Скажіть, будь ласка, от області, до яких сьогодні була прикута увага, це Херсонська область, Сумська область, Харківська область, я так розумію, Одеська область. Це оцей пояс, який, ну, от, на який розраховував Путін, який мав свої апетити. Ми про це раніше говорили, що це області є, Чернігівська область так само. Це області, які є і надалі в зоні ризику, і там далі буде все продовжуватися. Я правильно розумію завтрашній день? Ну, ще раз скажу, напевно, я не дуже переконливий був. Пояси – це все, знаєте, пояси – це бонус якийсь чи задача мінімум. Задача максимум – примусити нас здатися. Тому все буде зосереджено навколо Києва. Його буде оточувати з різних сторін, з різних боків. Ми зараз маємо великі групіровки, які проходять населені, великі населені пункти, в них не зупиняються. І, вочевидь, є завдання оточити Київ і спробувати нас примусити капітулювати. Але я впевнений, що цього не буде. Я запевняю, що цього не буде. Я дуже радий бачити, що сьогодні влада нарешті позбулася своїх політичних якихось там вподобань. І, наскільки мені відомо, з офіційних повідомлень головнокомандувача Залужного долучили в якості там помічника, я не знаю, бо ми бачимо на цьому фото, генерала Муженка. Тож хто генерал, який дуже чудово знає, як бити того москаля. І це мене дуже тішить. Це було дуже позитивно сприйнято Збройними силами. І я маю надію, що вони разом допоможуть нашим військовим закрити оці всі прогалини, про яких ми сьогодні казали. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від бойового настрою українців. Ми сьогодні робили матеріали, як люди, яка кількість людей у військкоматах, що роблять резервісти, які плани щодо загальної мобілізації. Що ви думаєте, наскільки тут українці можуть розвернутися і мобілізуватися? Ну, знаєте, я дивлюсь на це, що зараз праздник непослушання там російською мовою. Можна вчиняти будь-що з ворогом, і це залежить лише від фантазії. А мені, на жаль, хотілося б, звісно, поговорити про позитив. Ну, не все так добре, бо я бачу багато киян, принаймні сьогодні, поки я сьогодні сам був у військкоматі, півдня провів, завтра, сподіваюсь, поїду на фронт. На жаль, бачу багато киян, яких це не дуже турбує. Це трохи засмучує, але я впевнений, що тою патріотичною частиною населення ми зможемо відстояти свою країну. Але ми маємо після нашої перемоги все це зафіксувати, запам'ятати. Я не кажу там когось карати, а ми маємо зробити таку державу, де захист вітчизни, як це написано у Конституції, буде обов'язковим для кожного громадянина. Не знаю, у якій формі це буде виглядати, але несправедливо, коли одні йдуть воювати, а інші, вибачте, ходять по ресторанах і обговорюють це питання, знаєте, обмінюючись цим, як якимось комедійними роликами, де там гарячі танки, хлопають, радуються. Ну, це чудово, що українці радуються. А ми ж маємо пам'ятати, що Збройні сили, вони потрібні для того, щоб забезпечити нам відмобілізування, щоб Україна змогла перейти на рійки війни. А у нас українці вважають, що армія, вона, ну, як би, от ми її заплатили там ті 11 тисяч гривень, і хай вона там воює. Виграє, то молодці. Програє, ну, не повезло. Та ні, українці. Захист держави – це загальний обов'язок кожного громадянина. Це записано в Конституції. Ми маємо цим Збройним силам, вони несуть втрати. До речі, втрати, слава Богу, поки що невеликі. І будемо сподіватися, що наші командири забезпечать низький рівень втрати далі. Але ж ці посади хтось має поповнювати. Тому я всіх закликаю, чоловіків, здорових, залишити свої родини і піти у військкомати та підтримати наші Збройні сили. Не лише словом, а й ділом.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що зараз кожен українець може прийти з паспортом і отримати зброю? Правильна позиція влади? Правильний крок буде зроблено? Ну, прямо сьогодні, ну, безумовно. Прямо сьогодні, безумовно. Що буде далі, коли ми переможемо? Будемо розбиратися далі. А ми сьогодні, особливо в Києві, якщо будуть озброєні чоловіки, це буде дуже потужна сила. Я вам скажу, як військовий, взяти місто, це дуже складно. Якщо з кожного вікна буде хтось стріляти, ну, у росіян просто немає таких ресурсів, аби взяти 4-мільйонний город, місто. Тому я цілком підтримую. Будуть, безумовно, якісь недоліки у цій ситуації. Хтось там може шмальне не туди, куди треба, не тому видадуть автомат. Але зараз все має сконцентруватися на тому, щоб ми захистили станицю. Бо поки станиця буде українська, поки тут буде український прапор, Україна буде. Ну і моє питання, яке я ставлю майже всім спікерам, які включаються в марафон. Ваші особисті плани на найближчі дні? Ну, я сьогодні був у військкоматі, пройшов всі процедури, і завтра чекаю на включення до якоїсь команди з одної бойових бригад Збройних сил України. І сподіваюся, що вже завтра я поїду на фронт. Тобто вже не запас буде, а вже буде дійсно повернення в лави. Що ж, я вам дякую. Спасибі за включення, спасибі за вашу позицію, за те, що... Дозволіть, я скажу. Немає зараз для чоловіка більшої честі та гідності, ніж бути у Збройних силах України у такий складний час. Слава Україні! Спасибі, дякую. Героям слава. Мені кажуть, що дійсно є підтвердження, офіційне підтвердження, так, редактори, що Гостомель наш... термінова новина. Українські військові взяли під контроль Гостомель. Да, підтвердження є тих слів і того посту Антона Геращенка, який я на початку вам цитувала. Що